Привіт всім. Сьогодні у нас в гостях в минулому крутий чувак, з яким можна було завжди на конференції прибухнути кави, поговорити про колег-корупціонерів. І от мені завжди було цікаво, що з тобою сталося після того, як ти про народ став більше думати. Але я коли пану Верланову написав, кажу: «Пане Верланов, ви де? Чи не загубилися?» Пан Верланов написав: «Я тут на галерці 7 років працював, так що я місний». Так що є враження, що з тобою нічого поганого ще не сталося. Головне питання, сподіваюсь, коротка відповідь: в тебе є плід? Ну, воно заюзане, це питання. Вдома в мене є плід. Питання, але біленький. Кожного юриста. Біленький. Мода змінюється. Мода змінюється. Да, в мене біленький плід. По ділу. Сергій, в мене до тебе таке тезове питання. Держава – це неефективний менеджер? Ти погоджуєшся з цією тезою, наша держава? Ну, не до кінця. Я вважаю, що попрацювавши на державу, в прямому сенсі цього слова, не повний рік, то я би сказав, є речі, от які я зрозумів там з теорії права, коли ми вчили на перших курсах, там ще в школі, що там що таке держава? Держава – це організація політичної влади, домінуючої частини населення у соціально неоднорідному суспільстві і так далі. Що це не дарма так вийшло. Тобто люди зорганізувалися, бо деякі речі можна зробити тільки через державні фінанси. І тому в деяких, не в усіх випадках, але є випадки, в яких без держави нікуди. Окей. Чи ефективно держава використовує кошти платників податків, на твій погляд? Ну, є в нас спеціалізовані органи, які визначають ефективність витрачання бюджетних коштів. Але хочу сказати, що за останні декілька років ця ефективність набагато підвищилася. Немає межі вдосконалості, і ми далекі від європейського стандарта, умовно далекі від європейського стандарта, але ми до нього наближаємося. І по показникам державного боргу, і по показникам фінансування там дорожнього фонду, чого в нас не було раніше. Тому однією з частин моєї роботи вже на посаді голови Державної податкової служби, власне, буде це лінкування для платників податків, на що витрачаються і гроші, і фактично будемо пробувати отримувати валідний такий фідбек по тому і доносити певні там речі, в яких у нас є перекос в державі, просто щоб люди теж приймали в тому участь там математично, а не просто там на рівні лозунгів і на рівні там відчуттів. Наступне питання прочитай, бо не вимовлю. Зменшення податкового навантаження, детінізація, зростання ВВП, зростання можливостей держави, в тому числі і соціальних. Чому таку формулу не можна застосувати в Україні? Ну, ми так читали, мені здається, ми все це робимо. Ми все це робимо, це дуже правильні цілі, і я теж скажу, там для в нас здебільшого юристи дивляться, і молоді люди, то дуже важливо мати такі ціннісні цілі на будь-якій роботі. Вони тримають тебе в фокусі, і коли ти приймаєш те чи інше рішення, то є дуже багато, є безліч ситуацій, коли ти фактично, його не так легко прийняти, воно не очевидне. Або навпаки, воно дуже очевидне, і ти розумієш, може воно не таке, починається сумнення. То коли цей момент починається, то, власне, цінності, от, які ви перелічили, цілі, до яких ми прямуємо, вони – це компас. А щодо цінностей, а що для тебе є червоною лінією на цій посаді, на державній, враховуючи, що до цього ти працював на бізнес, був на стороні бізнесу? От, чи змінилось щось в твоїх поглядах? Ну, для мене першою червоною лінією – це є безпреділ. То я не розумію, яким чином не сприймаю необґрунтовані, незаконні, доцільні, виходячи з тої чи іншої ситуації, з плюсів, мінусів, дії
державних органів, будь-яких, зокрема податкової, які ні до чого не приводять в кінці кінців, які тільки працюють на протиставлення суспільства, і це для мене є очевидною червоною лінією. Я ніколи, ну це для мене дуже боляче, вже будучи там в Міністерстві фінансів і відповідаючи за цей блок, цього стало там в десятки, в сотні разів менше, ніж це було там 5 років назад. Але все одно, коли ти розумієш, що десь ще там в регіонах не там якийсь бізнес, який не є дуже великим, його просто, ну, можливо, він і не завжди є там супер прав, ну, супер поступив там по букві там самого останнього нормативно-правового акту, але фактично дуже легко там вийти з цієї ситуації, але там наші колеги не підказують, що з неї можна вийти, а навпаки цю ситуацію там усугубляють, і люди там в розпачі приходять, і ти думаєш, ну, на що це було робити. Для мене це червона лінія. Просте питання. Яка має бути зарплата для джуніор-податківця для того, щоб він пішов працювати не в аудиторську фірму чи не в юрфірму, а в ДПС? Це питання для мене. Я на нього маю свій погляд, який я вже озвучував під час конкурсу. І я, як людина, яка пройшла цю галєру на вході, і розбираю, а потім я вже, коли її прийшов, то в великих фірмах, я відповідав за, і ці, спочатку цікавився, потім вже і відповідав за HR-політики. Тому в нас же яка ідеологія? Людям платять стільки, скільки, ну, скільки дає ринок. Тобто, фактично, якщо ми в податковій будемо давати ринок, ніхто в нас в Україні не переплачує. І я думаю, що, власне, боротьбу за джуніорів я нашому ринку нав'яжу. Боротьбу за джуніор. Ну, я не знаю там. Ну, тут не тільки в цифрі речі. Мені здається, ну тут вже на правах реклами, але в мене набагато цікавіша робота, ніж в лігалі і ніж в цьому. Ну, там треба дивитися по штаті. Мені здається, що в нас на вході це там 1000-7-8 гривень. Зрозуміло. Ти в одному із інтерв'ю, коли мова йшла про голову митниці, сказав, що якби людина, яка прийде на посаду голови митниці, розділяла цінності, з якими я прийшов на посаду, це було б непогано. А можеш назвати 3-5 цінностей, з якими ти прийшов на посаду? По-перше, це zero tolerance до корупції. По-друге, це глобальна, тотальна діджиталізація, автоматизація процесів, виключення людського фактору. По-третє, це євроінтеграція. Тобто, whatever it cost, я вважаю, що це всі дискусії на тему винайдення велосипеду, назвемо це так. Ми не можемо цього робити. Нам треба пройти спочатку шлях до точки X. Точка X для мене – це вступ до Євросоюзу. Потім ми можемо придумувати українську версію чогось. До того все написано, просто треба робити так. Це третя. Четверта – це, ну, знову ж таки, це таке почуття там справедливості і рівності платників податків. Ну і п'яте – це повага до колег, до людей, тобто бути там супертехнократом, але множити на ноль організацію, в якій там працює, ну не там працює, там в митниці працює 10+, податкові 30+, тисяч. Ну, це неправильно. Ти працюєш з людьми, і в нас велика країна, це там не, ми ще, може, звернемося до цього досвіду, Естонія, ну, камон. 1 400 000, активного населення 800 тисяч. Ну, 800 тисяч активного населення – це Львів і села біля Львова. Ну, Львів і села можна відменеджити вже сьогодні, так як Естонія, з яких 120 тисяч айтішників. Ну, нормально, там всі в ту гру будуть бавитись. Угу. Але Україна, вона не Естонія з тих чи інших причин, на жаль чи на щастя. Ми не село. Ну, це не то, що село, ми просто велика країна. В мене колись був шеф німець, то він, ну, коли вже змирився з тим, що він не кожну суботу-неділю може літати до родини в Німеччину, чи в Угорщину, де там вони жили, я не пам'ятаю,
То він казав, ти ваша... Ти йому зарплату мову платив, чи що? Ваша... Ні, це він мені платив зарплату. О, це було в четвірці. То він казав, ваша країна така велика. Каже, це так все далеко. Каже, ми там з вами їдемо там, в Ужгород, це взагалі це для мене, як там, я не знаю, якесь там з родителями в 70-х роках на машині в Іспанію. Каже, це... Не знаю, чого ми після питання про взаємоповагу одне до одного заговорили про Естонію. Ну ок. Просте питання. Якщо будуть звертатися твої друзі, як я, наприклад, з питанням податковим, в якого є там дві думки схожі, що ти будеш таким людям відповідати? За порадою буду звертатися. Ну, ми, дивіться, я вже там в такій ситуації, вони типові. Перш за все, це ми працюємо, є законодавство, є судова практика. Да? Я, наприклад, дуже там, в силу історичних обставин своєї фаху звертаю увагу на судову практику. Я розумію, як працює норма, і дивлюся, плюс я знаю, там, ну, маю уявлення про сабстанс економічний. І я набагато, ну, мені здається, ширше ми дивимося на речі. І наші податкові консультації, які ми випускали в Мінфіні, і вони вже були от за мою каденцію, вони вже не були такими, ну, простими, тому що коли ми почали, там було 10 питань, на які ми дали відповідь дуже швидко. Потім вони вже стали складними, і ми от за мою каденцію дали в неоднозначних ситуаціях, причому як позитивні, так і негативні консультації. Всі це бачили, але дискусія в нас була глибока. І коли нас переконували, то why not? Я чув, що в податковій службі є люди, які сидять на схемах. Я не знаю, чи це правда, можливо, ні. Але теоретично таке можливо. Чи будеш ти з такими людьми працювати в одній команді і як? Можливо, теж тобі ці люди відомі. Але одразу уточнення питання, ускладнення питання. Давай не говорити про те, що для того, щоб визнати когось корупціонером, треба судове рішення. Тому що один мій знайомий, схожий на тебе, на одній з лекцій казав, що такі основоположні речі і принципи, як, припустимо, презумпція невинуватості, вона розмивається зараз. От тому от зараз, ну і плюс українські суди, вони не завжди абсолютно ідеально працюють щодо корупціонерів. Так от, ну, в команді є корупціонер. Ну, як ти будеш працювати? Вона, ця людина, схожа на мене, говорила, що вона розмивається в податкових справах. Так. Але це не податкові справи, це справи стосовно основоположних прав людини, тому вона, я сподіваюся, що вона там не має розмиватися. Але це теорія. Тепер щодо практики по схемам. Будемо викривати разом з вами. І окей, Макс Нефьодов показує, як це робиться, в нього публічна позиція. Є тут дві сторони, ну от навіть от ця ситуація, яка там була з Автодором, я в ній не дуже, там, я її не дуже відчуваю, як от нас кажуть, до кінця. Але по формі, ну мені зрозуміло, тобто є там юридична площина, в ній приймаються рішення певним чином. Є медійна площина, де він had his say, і далі, я думаю, що ця історія закінчиться там ultimately, в кінці кінців вона закінчиться на користь там здорового глузду. Тут те саме. От. Плюс я скажу, що в нас, ну, плюс, що я прийшов з Мінфіну, і я відповідав в Мінфіні. Це взагалі плюс, що ти прийшов. Ну, дякую. І я відповідав в Мінфіні за доходи державного бюджету. Я розумію, в мене є розуміння, навіщо це робиться. Тобто, що ми фінансуємо. І чому там ті чи інші речі, які впливають на дохідну частину бюджету держави Україна, вони не дають нам зреалізувати раз, два, три, чотири, п'ять. В мене там додаткова мотивація з тим всім боротись і там нав'язувати свої правила гри. Знову ж таки, транспарентність, діджиталізація, є речі, там те саме ПДВ, ризикоорієнтована система, блокування накладних, ризики, якщо на це перевірки податкові. Якщо, ну, по податковим перевіркам, от з конкретики, да? По податковим перевіркам, перше, що ми станемо робити моєю командою, ми станемо робити узагальнення адміністративної практики податкової. Щоб весь ринок знав, на що податково дивиться. Ринок це буде знати, він цього не буде робити. Come on, нам не треба аудіювати мільярд підприємств. Ми адмініструємо більше 90 там,
по-різному можна рахувати, більше 90 плюс відсотків податків. Це добровільна сплата. Тобто там влаштовувати репресії за X відсотків і демотивовувати бізнес, відволікати ресурс, ну, знак питання, на що то робити. Угу. А ти будеш притягувати до відповідальності своїх нових колег, які прийняли рішення, яке платник податків оскаржить в суді і виграє? Ну, це залежить, є ж різні речі. Я, до речі, до цього завжди історично ставився, я не був апологетом оцього підходу. Ще X років назад, коли я працював податковим адвокатом і стикався з тим кожен день. Це не є лінійна ситуація. Є різночитання, крапку ставить суд. Є мільярд, ну, дуже багато рішень, коли є різні рішення першої, другої інстанції, потім на новий розгляд. Ну, як поступати в цих випадках? Я вважаю, що необхідно притягати до відповідальності, коли доведено, що, власне, з вини цих, ну, що ці перевіряючі, вони навмисно провели таку перевірку. Ну, наприклад, яка це може бути ситуація? В нас є узагальнення нашої адміністративної практики, є позиція Верховного суду, на сьогоднішній день це висновок у справі податковій, і певна група перевіряючих приймає протилежне рішення, діаметрально протилежне рішення. Це ці кейси ми будемо роздивлятися. Коли це, ну, там моя позиція, позиція служби, позиція перевіряючого, там первинні документи, ще якась додаткова інформація. І, ну, в цьому дискреція, це наша думка і там проти думки платника податків, і потім платник податків виграє в суді з тих чи інших причин. Оце там автоматично підставою до притягнення до відповідальності, на мою думку, не мало би бути. Я помітив, що ти дуже часто використовуєш слово «ми» замість «я». Тобто, коли раніше там ти працював в бізнесі, це було там очевидно, за тобою там стояла там компанія, і ти говорив там про компанію. А зараз, коли ти кажеш «ми», ти говориш про яку команду? Хто в твоїй команді? Скільки це людей? Наскільки вона велика? Державна служба – це виключно командний вид спорту. Це take-away перших 10 місяців, відчутий ночами, годинами, добами, суботами, неділями, вихідними, прохідними, лікарняними. Це виключно командний вид спорту. Причому команди і альянси, вони реально в силу бюрократії, в хорошому чи в поганому виді цього слова, або і конституційної конструкції, вони є набагато більшими, ніж в бізнесі. Угу. Набагато більше. А зараз в тебе скільки команда? 30? Ну, 30 тисяч. 30 тисяч людей. 30 тисяч людей. Але я взаємодію з іншими гілками влади, з платниками податків. Тобто це такі альянси, як зараз там модно казати, в умних книжках написано. Вони дуже великі. Угу. Тому команди, вони, ну, є декілька рівнів команд. Є там inner circle, да, це я, мої радники, це там, знову ж таки, ключові директори департаментів. Ну, скільки це людей команда, от, які ти довіряєш? От, з якою ти можеш прийти порадитися з якоюсь там серйозної лажі? От, ти прийшов, порадився з ними? Ну, є різні види лажі, але команди для того, щоб радитись по лажі, вони не мають бути великими. От. Там, коли лажа, треба приймати рішення, і рішення, коли є колхоз, ти не приймеш. От. Ну, тому це там це 3-5 людей. 3-5. Ну, або там 3-5 людей з різних груп тої ситуації. Але, ну, ти більше ефективно, і це дійсно пропасні істини. Чим більшим колективом ти управляєш, тим більше ти розумієш, що оця там вдалблювана в книжках, в четвірці, вже в юридичних фірмах, тому що юридичні фірми виросли там за останні 7 років дуже сильно. Що якщо ти вмієш, навчився управляти 3 людьми, то ти можеш управляти колективом. Це правда. Я вчора намагався, коли готувався, намагався поставити себе на твоє місце, потім думав, о. Але яка мені думка проскользнула. Мені завжди було цікаво, ти приходиш на таку посаду, тобі потрібно оточити себе людьми. Вірними чи розумними? Мікс. Ти маєш робити мікси, бо ці всі підходи або-або закінчуються теплою ванною. В теплою ванною такою, яка тобі подобається.
Угу. Тобто іноді умний, іноді красивий, іноді там ще якийсь там. І це ну, там комфорт, це, звичайно, не те, що може призвести до успішного результату тут. Плани по зборах для підлеглих ти скасуєш? Підлеглі, що це за слово? У підлеглих податківців, можливо, є плани по зборах сплатників, чи ти їх скасуєш? У нас є розпис дохідної частини держбюджету, який встановлює не Державна податкова служба, який встановлює народ України шляхом прийняття через опосередковану демократію державного бюджету. Красиво звучить. І краса, тут народ винен, я тепер себе винен почуваю за це. Ну це в нас суспільний договір, так воно працює. Це ми нічого кращого за демократію не вигадали. Можна в мене питання без та ні, ти вже можеш довгі питання задавати. Ти казав про те, що там колгоспу не має бути, 5 там осіб, з якими ти можеш порадитися. Це може бути дзвінок другу, чи це виключно з держслужби хтось має бути? Ні. Чи це може бути колеги з колишньої роботи, там з юрбізнесу, міністр якийсь інший? Абсолютно, абсолютно. Це можуть бути депутати, це можуть бути колеги, це можуть бути люди з інших міністерств, це можуть бути люди з університету. Всі, це весь твій соціальний капітал, він в різних, для різних умов. Це твій вибір і твоє право обрати з ким. Ну, звичайно. І це, ну, це навіть відповідальність і обов'язок мати X кількість таких команд. Але це все одно це радники. Знаєте, теж ключова річ державної служби, є рішення, за яке ти несеш відповідальність, і це твоя навіть відповідальність приймати такі рішення. Мене навчила дуже багато Оксана Маркарова. Я думав, що в мене нема з цим проблем, ну, коли я приходив, ну, на певному рівні. Але потім я просто побачив, що, ну, от, що це дистанція, яка складається, от, державна служба, з прийняття рішень. І воно, ти не можеш їх відкладати. Тому що вони це така типа гільєтінні речі, і коли ти навіть пару раз там це про відчув, то оця фраза, що там гірше поганого рішення може бути тільки неприйняте рішення, це true. Це чиста правда. Ну, про держслужбу. Може в житті по-іншому, хоча, напевно, ні. Скажи, будь ласка, а як ти поставився до запровадження інституту викривачів в податковому секторі? Як би я поставився до нього? Це в цьому є щось. В цьому щось є. В UK зараз HMRC робить пряму продажу інституту викривачів з конкретною винагородою up to 250 тисяч фунтів. І це от на цьому, на минулому тижні вони тупо почали це так жорстко але промовити. Але ж там є повага до держави, державу поважають, люди бачать, куди йдуть податки. Туди, коли ти не доплачуєш податки, людина каже, ти в мене забираєш. От це А. Тому я і сказав, що це хороша ідея, але вона має бути послідовна. Без А просто це не взлетить. Окей. Останнім часом дуже модно говорити про прозорість бізнесу. І я думаю, що років вже 5 бізнес намагається сповідувати ці цінності. У мене питання, це внутрішня потреба і бізнес сам має з цим поратися, чи держава за допомогою свого якогось примусу має, ну, допомагати, умовно кажучи, бізнесу в цьому питанні? Дорога з двостороннім рухом. Але держава має допомагати. Це обов'язок держави, це промотувати, винагороджувати за це, показувати, що це, знаєте, концепція хорошого громадянина. От, що це хороший член нашого суспільства. От, і ми таких членів дуже там привітствуємо і з ними бажаємо працювати, налагоджувати діалог, ецетра. А виходячи з наших реалій, чи не вб'є державна фіскальна політика такі паростки? Чи цим питанням треба окремо опікуватися? Ну, це якраз питання, яке є однією з моїх топ-цілей. Тобто питання адміністрування, знаєте, як це робиться? Тобто що робити, це питання політики.
Да, правила встановлюються податковим кодексом, або митним кодексом, або іншими законами, вони встановлюються у політичному процесі. А от як це буде зроблено, це питання адміністрації. І я вважаю, що от не бавитись в політику, а сконцентруватися на питанні, як це має бути зроблено, тоді це тоді полетить. Друге таке болюче питання – ФОПи. Ти кажеш про те, що ФОПи – це купець, це майже єдина причина, чому економіка в дупі і все інше. Ну, тут яка правда? Невже ФОПи там настільки впливають на економіку держави? Ну, хотів би внести ясність. Вони не впливають на економіку держави критично, кардинально. Це не є проблемою номер один на сьогоднішній день. Але я вважаю, що зловживання цими структурами, воно шкодить державі. Це там як паління, ще якщо. Тобто воно ніби сьогодні те, що ти там вживав там сигарети чи палив, воно на тебе ніби все окей. От, але через там 5, 7, 10, а в нас вже це 20 років. От, воно певні речі просто не розвиваються. І моя теза про те, що бізнес, наприклад, середній бізнес з точки зору нашого законодавства, це бізнес там з оборотом 500 мільйонів гривень, навіть хай буде бізнес з оборотом 200 мільйонів гривень, я чітко знаю, скільки компаній є з оборотом більше 200 мільйонів гривень, я робив цей ексерсайз минулого року. Це 4,5 тисячі компаній. Окей, це великі, давайте назвемо в Україні їх великим бізнесом, тому що ці 4,5 тисячі компаній дають 98,5% податку на прибуток. Все, окей. Але решта півмільйона компаній. В нас є шанс там мати свою ікею, чи мати свій бізнес, який стане великим, тому що він, ну, в бізнесмена хороший, ну, хороша там паласа. Він попав в струю, але в нього воно структуровано, як воно структуровано в Україні. Тобто там юридично теж ФОПи. Юридична особа на єдиному податку. Окей. То. Він приходить в банк і говорить: мені потрібен левередж, мені потрібен капітал. Типу, покажи мені свій бізнес. У нас зараз банківські правила, вони такі самі, як в Європі, копі-пейст. Покажи свій бізнес. Нема бізнесу. Під що? Який капітал? Так, оборот 20 мільйонів. Оптимізація – це ж не дорівнює. Ні, нема капіталізації бізнесу. Покажи мені бізнес. Слухай, це ж не проблема бізнесу, це ж проблема держави, яка спонукає бізнес йти у тіні. Це не тінь, це ж не тінь, це не тіньова економіка. Тобто, що ми маємо зробити? Я не спихую, ми маємо зробити так, це називається. Я це викував ще давніше, коли я ще був консультантом. У нас порог болі – це свідоцтво платника ПДВ. Як тільки ти отримуєш свідоцтво платника ПДВ, ти попав. Все, типа, ти попав в м'ясорубку, в жернова, тебе по повному там, ти по повному попав в матрицю. Ще типа міні-тема це РРО. Зараз цим стало трошки легше, тому що нема штрафів. Але раніше було, нема там такого великого штрафу, як раніше. Але раніше це було там друга тема. Тобто моя задача зробити адміністрування таким, щоб коли компанія стає платником ПДВ, тобто вона там переходить ці рубежі, і вона стає на загальній системі оподаткування платником, щоб це не означало там кінець життя для директорів, для засновників, там, або початок боротьби тяжкої з податковою кожен день за ці речі. Тому що в нас зараз обирають ФОПів, ну чому? Це просто, це нормальна тема. Ти заплатив фіксу, ну і все, і до тебе ніхто ніколи в житті не приходить. Хай, дозволю уточню, ти маєш на увазі консолідацію, да? Бізнесу як консолідованої якоїсь одиниці. Ти казав просто про це в інтерв'ю у «Новому времені», я вчора якраз дивився. Але у мене там до тебе є аргумент. Є IT-компанії, які торгуються на Нью-Йоркській фондовій біржі, вони показують, що у них там 10 тисяч плюс людей, частина з них в Україні, і це ФОПи.
Немає проблеми з консолідацією? Ну, це одна, ну як немає, вони сконсолідовані не в Україні, і це одна з видів бізнесу, який побудований на високомобільній групі. Але це dependent. Це залежні підрядники. І вони нормально розглядаються. Тобто, ну, окей, така сама але, це тільки, але ми говоримо тільки про IT. Окей, давайте ми не торгуємося. Якщо IT ми не чіпаємо, то взагалі мене питання немає. Ні, так ми IT не чіпаємо. Я ж сказав в тому самому інтерв'ю, що в Україні є галузі. Галузі. Я заснув після половини. Так, цілі галузі бізнесу, які виникли. Креативна економіка. Так, вони виникли тільки тому, що була історично, і вона була довго. Тобто було certainty в цих бізнесменів. І воно так створило. Тому тут треба знімати перед тією частиною бізнесу капелюха. Але при цьому закон ти змінювати не хотів би, да? Тобто закон про креативну економіку ти не бачиш. Закон, дивіться, я як адміністратор вже там по закону говорять політики. Я буду виконувати. Це там площина дискусій. Я його знаю, цей закон. Я ще працював в Мінфіні. Ми по ньому давали своє бачення. Знову ж таки, там як досвід мінфінівський, що якщо типа в один закон засунути все, типа і хороше, і плохое, ну то і думати, що за нього проголосують, тому що там є тільки хороше, а плохое там і так останеться, ну це наївно. І от, і тому я би, наприклад, там бачив більш відповідальний підхід в ініціативах, тобто давайте біле-біле без меланжа. Тобто, окей, айтішники, тоді це закон на 3 строчки. Раз, два, три, точечка. На бурячки, отуда ще, типа на 5 страниць, а ще давайте без РРО до 5 мільйонів. От. Що зробить, знаєте, чим це закінчиться? Що в Україні не буде айтішників. От. Тому що тут не буде дорог, тут не буде лікарень, тут не буде школ, тут не буде нічого. Окей, вони поїдуть. Вони ж це самі перші говорять. Гайс. Добре. Шановники, вони будуть. Закон на три абзаци зробимо. Скажи, будь ласка, чи погоджуєшся ти з тим, що держава спочатку має устраніть свої косяки, а потім вже пред'являти якісь претензії до бізнесу? Тобто, де пролягає оця межа між підприємництвом, свободою підприємництва, і там, де податково має втручатися? Да, вона має, держава має робити перший крок. Це її відповідальність. 100%. Не може бути в житті ситуації, що держава спочатку зробить лялю, а потім ті вскриються. Але це має бути один крок на зустріч. Там, ну, ясно, бізнес подумає, ну, це розводняк. Другий крок, ну, може в тому щось є. Третій крок, і тоді починаються кроки на зустріч. Ні, воно так має працювати. Держава перша має їх робити. Ти там трошки казав про роз'яснення, в мене просто тут така цікава є теза, що податкова не повинна підбирати під себе законотворчу функцію та надавати роз'яснення, якщо питання не врегульовано законом або норми суперечать одній, одна одній. Бізнес не повинен ходити сюди, щоб зняти ці питання, не повинен платити юристам за те, щоб відповідальність держави перед бізнесом за це вже платить, ну, податки. Ти погоджуєшся з цим? Так, що? Точно. І в Мінфін це цю роботу справно робив. Але я би хотів би сказати, що спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Я провів безліч, я керував цим процесом. В цьому процесі беруть участь обмежена кількість осіб. Я вважаю, що при такому ринку консалтерів, при такому ринку бізнесу, який говорить, що ми щось неправильно робимо, ми маємо бути завалені запитами на консультації і завалені людьми, які готові туди контриб'ютити. Це не так? Це не зовсім так. Воно... Податкове ніколи не робило нормальних консультацій. А в Мінфін? Ні, так я за Мінфін зараз говорив. Ні, так і Мінфін робить узагальнюючи. Податкове не робить консультації, в неї нема площадки зараз. Uh-huh. Індивідуальні консультації, які входять в базу, окей. Вони зараз не виконують функції. А узагальнюючі консультації – це ж фактично там міні-нормативно-правовий акт. Тому що він може бути предметом спору в окружному адміністративному суді. Тобто це правовий акт. Місто Києва? Це може бути предметом спору. Так. Ну ні, але там але пряма норма податкового кодексу. Це дуже прогресивна норма. Тут посипали собі питання в чатик. Доколі? Де реформи?
Планирует ли ДФС открыть обороты предприятий в виде открытых данных? Если да, когда это произойдет? Питання комерційної інформації. Але по даним ми відкривати дані ми будемо. В мене є мета. Коли? В тебе мета коли відкрити цю інформацію? Ну, треба зробити діагностику, подивитися, де, тому що в мене є давай ініціатива. Давай до кінця року відкриємо, бо це має бути відкритими даними. Статистична інформація, вона подається в статистику. Тобто статистика має відкрити дані. Але це має бути відкритими даними. Але це не податкова їх відкриває, тому що податкову звітність я не відкрию. А фінансові звітності я не стейкхолдер. Окей, добре. Але ж є всього два стейкхолдери – ти і Мінстат. Ні, хто, ну, у нас немає. Хтось має з вас відкрити. Статистика відкриває. В статистику ти подаєш в статистику. Ну, але я маю на увазі відкриті дані. Як відкриті дані, відкрити цю інформацію. Це ж не конфіденційна інформація. Давайте працювати, над цим. Я за, звичайно. Нас дивляться колеги з Росії. До речі, наш бувший колега, правда, з Deloitte. Актуален ли для України вопрос перевода норм налогового права в машиночитаемую форму? Если да, считаешь ли ты эту задачу реалистичной за твоєї каденції, як ти любиш казати? Наскільки це реалістично? Мені там вивантажувати з сайту податкової служби якийсь там патч, з новим податковим кодексом, який одразу там підключається до мого SAP там, чи до Oracle. Там, це все сексі, але я не думаю, що це буде працювати. Зрозуміло. Якщо коротко. Знаєш, в що я вірю в інше? Я вірю в алгоритмічні речі по судовим рішенням. Судові рішення – це ЕЗИС, тобто це вже ситуація, яка відбулася, там зрозумілий алгоритм. 90, я вважаю, моя така філ, і я про нього говорив давно, що 90% податкових спорів – це чиста математика. От податкові спори – це точно математика. Потім, супер інвестувати в податкове законодавство і в роз'яснення, я не знаю, вони менш стабільні, ніж судова практика з податкових спорів. Ти вважаєш в Україні високий чи низький податковий тягар на бізнес? Середній. Тобто він такий має лишитися, ти нічого не будеш змінювати. Наша мета з Оксаною Маркаровою була завжди, що треба зменшувати тиск на фонд оплати праці. Який має бути тиск на фонд оплати праці? Менший чи середньо? Стільки, скільки ми зможемо собі дозволити, але ми маємо прямувати. Якби я бачив якусь історію на 3-4-5 років і зменшення кожного року на пункт, а в хороший рік на 2, я би дуже би гордився цією ситуацією. Mm-hmm. Ну а які ти ще бачиш можливості зміни законодавства? Що тобі ще не подобається? Як це кажуть? Що тебе ще вкурвлює? Що ти ще будеш міняти? Ми ж по законам вже говорили. Знову в мене є з ідей. Я, звичайно, завжди мене прильщала ідея написати податковий кодекс на 20 сторінок. Оце ідея, як ідея, мене захоплює. До речі, це світовий стандарт, такий великий кодекс, як не зрозуміло, як у нас, да? До таких країн, де там на 5 сторінок. На жаль, єдине, що я бачив, коли я трошки поїздив, коли я був консалтером, це стабільність законодавства. Наприклад, коли в Швейцарії приносять податковий кодекс, який книжка з закладочками, і він там якогось енного року, і туди не вносять, тобто це законодавство стабільне, і туди не вносяться так часто зміни, то це може бути виходом. У нас просто зараз є ця традиція, це переміщати речі з підзаконних нормативно-правових актів по своїй суті на рівень закону. Це знову ж таки не від хорошої житті робиться. Тобто, щоб вони взагалі нічого нам, взагалі нічого нам не зробили. Which is not necessarily true. Там є купа таких прикладів, коли це не запрацювало. Воно, гірше не стало, але краще теж не стало. Гнучкості нема. Але це така законотворча культура. Подивимось.
Як ти будеш готувати службу до старту автоматичного обміну інформацією? Навчання людей, докомплектація людьми, можливо, закупівля софту і звідки на це візьмуться? Технічно, є в мене дуже хороші відносини з ОЕСР, я їх будував цілеспрямовано. Технічна місія з ОЕСР, і нам все скажуть, що зробити, в мене буде один листочок А4, чек-ліст, я все роблю, все. А де ти візьмеш на це деньжулю? В державному бюджеті України. Закладено чи ти закладеш? Ну, у нас фінансування, я знаю, як це працює. Да. Там не так багато коштів, це ultimately потрібно. Це ж не будувати. Будувати на сьогоднішній, ну, не мені вам розповідати, що Софтіна на сьогоднішній день, особливо вона ж, це ж ми не перші, під 100 які, відкрити сайт, 100 плюс якийсь. Ну, це вже таке там суперкомодіті, я не знаю, яке воно. Мені здається, що нам її можуть по техдопомозі передати. Ну там точно no big deal. Заліза накупили за останні роки там дуже багато. Тобто криптографія і фізична capacity – це все є в нас. Так. Є питання від глядачів? Кадрове питання. Яка буде реакція на поведінку працівників ДФС, які, придбаваючи реалізуючи майно, знижують вартість майна, нерухомість, транспорт, імовірно, уникаючи оподаткування? Фізики? Так. Там по фізикам? На поведінку працівників ДФС. А, ти маєш на увазі... Ні, ще раз. Давайте... Яка буде реакція на поведінку працівників ДФС, які, придбаваючи, реалізуючи майно, занижують вартість майна? Дивіться, у нас мова є департамент по... Заниженню. По корупції. От, цей департамент, власне, займається однією його частиною. Це моніторинг декларацій, моніторинг там інших речей. У нас є антикорупційна програма. Ну, подивимо, я вам скажу так, я в Мінфіні з тим не стикався, причому, типа, seriously. От, seriously, а то очень seriously. Uh-huh. І тому тут... Перекладав, серйозно не стикався, реально не стикався, чувак. От, тому в податковій, ну, почнемо з того поля, яке в нас є законодавче, а там далі будемо працювати. У нас лишається 4 хвилини і заїжджене питання. От рік назад я дивився тебе на айфорумі. Це було рівно рік тому, от в п'ятницю, через тиждень буде айфорум знову. Ти там розказував про ICO, як працівник юридичної компанії. Через рік ти пішов, ну, менше ніж через рік, пішов на держслужбу. Типу, нормально ж общались. Скажи, будь ласка, чого ти пішов на державну службу? Чого ти пішов зараз на голову податкової служби? І куди ти підеш далі? Які в тебе плани взагалі творчі? Ну, мені подобається. Мені... Власть? Ні. Власть це, до речі, там ти довго не протримаєшся. Там мотивація, типу, півтора дня. От. Як і все решта, тим більше воно вже там не то, що воно було. Там. Ні, ну один із твоїх попередників в пледіки, він намагається повернутися. Йому власть подобалася, бачиш? Ну, так. Да. Це не сама ціль. Цікава робота, топовий досвід, як ми там обговорювали в нас в Міністерстві фінансів, класна команда, замів, всі молоді, приблизно віку, ну але вже там досвід якраз те, що треба. І от що іноді там ти щось зробиш за день, причому там разом все це зробили і ввечері. Ну, MBA точно не потрібно. Ну, от точно переводня. От точно не треба. А в тебе є MBA? Ні, в мене нема. От, що не треба. От, там, і з якогось моменту ти перестаєш читати книжки. Тому що тобі стає тупо нецікаво. Тому що на роботі цікавіше набагато, ніж тобто в книжках. Тобто ти не читаєш книжки? Ну, читаю зараз дуже вузько, ну, ти те, що треба. Ти хоч твіти до кінця дочитуєш? А я Twitter стер. Ага, добре. Так я, це ти стер Twitter. Я Twitter стер, ну я не випилився з нього, але стер Twitter, тому що фокусіровка це звичайно, це другий такий основоположна річ. Без фокусу тут звичайно там ці мережі, ну і Facebook я періодично стираю з телефону. Там ж вони допомагають не сидіти в цій теплій ванні. Вони тобі присилають там, ну, WhatsApp, принтскріни.
Павання, якщо Павання. Тут, але інше ж, це ж фонд. Тут ще прилетіло питання на одну хвилину, якщо ти, я встигну його сподіваюся задати. Коли я читаю будь-яку нормативку ДФС, листи, індивідуальні консультації, то оформлення тексту жахливе. Ні, тут насправді матюк, але жахливе. ВСУ зараз непогано застосовує там plain language, вони нормально так, пишуть документи. Наскільки ви плануєте? Планує. Використовувати? Планує. І ВСУ якраз там є бенчмарком. Так, прощаєшся, ВСУ. Верховний суд України. ВС. ВС. Сорян, що ти мене тролиш? Закінчуй, тепер прощайся, будь ласка. Дякую, друзі, що були з нами. На жаль, маємо припиняти нашу дискусію. Тому побачимось наступного понеділка. Друге.